Привет. Давай не будемо про це, тому що я не люблю про це розказувати. Це була марна трата часу і, ну, типу, коротше, не люблю про це говорити. Спалився тапок. Дякую, Євгенка. Дякую. То ще ж не так пізно. Ладно, бо це ви там сказали в 4 ранку, але зараз ще, по-моєму, нормально. З Києва. Привіт. Thank you. Києва. Дякую за тренечку. Дякую. Перехоч. Даже если хочешь. Thank you. Києві. Аліна. Дякую за пораду. Обов'язково нею не скористаюся. Щоб ти зайшов на мій ефір і спитав, для чого я тут сижу. З Києва. Навзаєм.
Там малина. По-дельски. Всем привет. А, все поняла. Пока. Тож ми зараз тут балакаємо. Та донька і їй 7. Thank you. Дякую. Вася на добраніч. Ні, не зовсім, тому що цей. Надо ще навести подарок щось із цими ведмедиками. Боже, Ярик, привіт. Тільки написала тобі, щоб ти вийшов. Дякую дуже. Дариш подарки, тому що в тебе 27 рівень. Гарно, дякую. Ярослав, що ти, як в тебе справи? Я вийшов тільки з себе. А, ти був в ефірі? Скажи. Для чого? Давай без цих стандартних фраз кофе попить, або пообщаємося, потім побачимо. Ну, це всяке типічне. Давай не розказуй. Поїхали. Наводь порядок з тими ведмедями. Привіт. А можеш четверте сказати, тому що навіть я з трьох перших не розумію. Пішли. Давай. Ведмедів і пішли. З Києва. Це. Що це за обновка? Яка? Валентина, добрий ночі. А, в смысле, де крісло? Я в ньому сижу. Бо ще рано спати. Дякую за ведмедика. Бачиш, я казав, не дариш. Дякую дуже. Та не я, то пальчик твій. З Києва. Дякую. Ти хіба вирішив рисунутися, що у тебе айфон? 15-й вже чи ще ні? А ну є хтось у мене зараз в трансляції, у кого 15-й айфон? Дякую за троянди. Що свої? Серйозно, 15-й?
Робиш шкафу? Угу. Дякую. І коли я оце дивлюсь, люди вже, ну, він тільки вийшов. Коли ви спіли його всі покупляти? Мені 5. Все. Що таке це? Ага, в Польщі всі побрали, так? Да? Чому в мене немає айфона? Чому у всіх є айфон?